Олена Антонік виконує композицію «Молитва», яку написала подруга піаністки. Загалом під час концерту музикантка зіграє 15 творів. Більшість із них написали українські композитори. В репертуарі є дві власних композиції, каже Олена. Одна з них – «Тривога в повітрі», яку написала в травні. Так назвала й свій благодійний музичний тур. Так, щоб все було емоційно і драматургічно вивірено хвилями, щоб емоційні якісь напружені моменти чергувалися з релаксовими і медитативними. І, звичайно, хотілося, щоб чули українських композиторів, українську музику, яка пишеться от зараз. Послухати музику прийшла жителька Маріуполя Світлана Стротинська. Жінка більше місяця живе в Тернополі. Для мене це вже не перший переїзд у зв'язку з війною. І у цей час от щось таке, коли влаштовую, дуже хочеться якось відволіктись від цих подій. Тернополянин Олександр Першин розповів, про концерт дізнався в соцмережах. І думаю, треба прийти обов'язково, бо дуже люблю піаніно і фортепіано. Плюс тут долучуся ще трошечки до Збройних сил України, хоч як зможу. Під час концерту Олена Антонік зібрала 2000 гривень. Їх передадуть музикантам, які зараз на передовій. Тернопіль – п'яте місто, куди приїхала піаністка. Заключний концерт благодійного туру Олена планує зіграти в Києві всередині липня. Тарас Бурак, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль.